Вівторок триває 15-та на годинниках і час новин на телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопі, це СТН. Добрий день. І одразу до подій на Сході. Двоє загиблих та п'ятеро поранених. Такі втрати українські військові понесли за минулу добу у зоні АТО. Загалом бойовики більше 40 разів обстріляли позиції ЗСУ. На Луганському напрямку працювали ворожі снайпери з гранатометів, мінометів, а також танків та БМП. Проросійські найманці вели вогонь на Маріупольському напрямку. І на Донецькому позиції українських військових було обстріляно з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Продовжується протистояння поблизу Авдіївки та шахти Путилівська. Нагадаємо, також вона відома як шахта Бутівка-Донецька. Там бойовики випустили 44 мінометні снаряди. Ще 10 мін окупанти випустили по позиціях сил антитерористичної операції поблизу Красногорівки. Сьогодні на Софійській площі презентували модель міні-парку «Сквер Миру». Композиція з дерев та інших рослин присвячена Всесвітньому дню біженців, стоятиме у Києві протягом 3 днів, а потім її висадять у Краматорську на Донеччині, де проживає найбільше – понад 700 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Міні-парк «Миру» є нагадуванням про понад 1 мільйон 700 тисяч людей з Донбасу та Криму, які були змушені тікати з дому через збройний конфлікт та анексію. Сквер є символом миру у країні та сім'ях. Композицію становлять два великі дерева – граб та райська яблуня, що уособлюють чоловіка та жінку у гармонійних стосунках, а також кущі й квіти. Стежки та з каменю і гранітної стружки, а також 6 металевих колон символізують переміщені сім'ї. А ключі від дому, де ви? Вирішили, що? У нас знайшлись ландшафтні дизайнери, які підтримали цю ідею і спланували ці всі речі, тому що кожне дерево, кожна рослинка тут уособлює певну ідею, і це не просто так вона, скажімо так, стоїть. І, відповідно, вирішили, що таким чином зробимо такий подарунок, скажімо так, від нас місту Краматорську. Пізніше, напевно, такі сквери миру можна робити і в інших містах. В Україні повинна відбутися реальна реформа децентралізації влади. Співпраця міст з органами виконавчої державної влади і парламентом повинна бути більш ефективною і жорсткою. Про це заявив Кличко, виступаючи на 12-му українському муніципальному форумі щорічному заході Асоціації міст України, який відкрився в Одесі. Як приклад, мер назвав ситуацію законопроектом, який би дозволив місцевій владі навести лад з паркуванням у містах і який Верховна Рада не може розглянути вже півтора року. Водночас Віталій Кличко відзначив певні зрушення у деяких проблемних питаннях, зокрема у казначейському обслуговуванні і поверненні органам місцевого самоврядування повноважень у сфері архітектурно-будівельного контролю. Мер закликав членів асоціації активніше вимагати передачі повноважень, які сьогодні реально потрібні місцевій владі. Вбити одразу двох зайців, як заощадити в умовах постійного зростання тарифів, при цьому ще подбати про збереження природних ресурсів і довкілля. На перший погляд завдання видається нелегким, та журналістка «Ранку по-київськи» Олена Бережнюк переконалася, можна легко економити простими способами, жодним чином не позбавляючи себе комфорту. Українці потроху переймають європейські традиції та вчаться заощаджувати природні ресурси. Щоправда, є й ті, хто займається цим вже не перший рік. Киянка Катерина живе у двокімнатній квартирі. У її родині троє людей. Раціонально використовувати ресурси вони почали ще 4 роки тому. Ми дізналися, що Україна входить в десятку країн, в яких є дефіцит води. І, власне, метою у нас не було більше заощадження грошей, а скоріше, як збереження ресурсів для наступних поколінь. Головний елемент заощадження – встановлення лічильників. Можете переконатися в тому, що у нас не на повну відкриту, як гарячу, так і холодну воду. Це дозволяє нам трошки зменшити напір води. На кранах родина встановила водозберігаючі насадки. Вони лімітують кількість води, що може витекти з крана за хвилину, розсіюючи водяний потік. В нашому випадку у нас встановлена насадка на 3 літри за хвилину, і ось так десь це виглядає в роботі.
Єдиний недолік насадки – треба навчитися чекати. Адже навіть склянку води за 2 секунди вже не набереш. Змінити треба й деякі інші споживацькі звички. Зокрема, Катерина радить для миючих засобів використовувати піноутворюючу помпу. Що робить помпа? Дозволяє зробити менше концентрацію засобу. І, власне, коли миєте руки, то не потрібно довго випускати воду. Експерти також радять звернути увагу на сантехніку, яку ми використовуємо. Вона повинна бути якісною та не протікати. Кран краще обирати з моноуправлінням, а унітаз – з 2 клавішами. Ми там в проєкті, європейському проєкті, рекомендували замінити цей бачок на новий зливний, який передбачає 2 клавіші. Так? Це малий і великий злив. Скоротити вдається до 60-70%. Просто на одному туалеті. Щодо миття посуду, то використання проточної води можна мінімалізувати. Зараз доволі набирають популярності раковини з подвійними посудинами. Там в одній посудині ви миєте воду, тобто набираєте воду, закриваєте пробкою, в одній миєте, а в іншій ополаскуєте. За підрахунками Катерини, завдяки раціональному використанню, їхня родина заощаджує майже 5 кубометрів води на місяць, а це 1300 гривень на рік. Раціонально використовувати воду та заощаджувати під силу кожній родині. Головне – бажання бути свідомим та змінювати свої звички. Через спеку у столиці дорожники посилили полив доріг. Наразі спеціальні машини працюють у 2 зміни у цілодобовому режимі. За прогнозом Українського гідрометцентру, сьогодні температура повітря у Києві сягає 32-34 градусів із плюсом. Враховуючи це, дорожники і далі посилено поливатимуть вулиці, що не лише зменшить випаровування у повітря шкідливих речовин від гарячого асфальтобетону, а й сприятиме збереженню дорожнього полотна. І до уваги водіїв, завтра з 22 години і до 6 ранку четверга рух автотранспорту на мосту метро буде частково обмежено у зв'язку із ремонтом асфальтобетонного покриття у напрямку з Броварського проспекту на набережне шосе. «Київавтодор» просить водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей та за можливості обирати інші маршрути руху. Ну, а далі наш із вами маршрут 1 у громадську приймальну до Альони Горячої. Ну, кого вона із гостей чекає, про що з ним говорити, ми зараз почуємо. Привіт тобі, Альона. Розкажи, будь ласка, хто до тебе завітає і яку тему будете обговорювати? Вітаю, Наталко. До цієї частини до мене традиційно завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні це буде представник депутатської фракції «Єдність» пан Андрій Задерейко. З паном Андрієм ми будемо обговорювати питання транспорту, зв'язку та реклами, адже він є представником профільної комісії саме з цієї теми. А також, звичайно, запрошую долучатися всіх жителів масиву Бортничі, тому що пан Андрій є представником округу номер 25, який саме і є цим масивом. Тому, будь ласка, всіх киян запрошую до нашої розмови. Наталко. Дякую, Альона, за запрошення. Ну, а поки зустрічайте Романа Сагая. Він розкаже останні новини зі світу спорту. Я з вами не прощаюся, адже команда СТН не припиняє своєї роботи, тож за 2 години о 17 продовжимо інформувати вас про важливі події столиці. Дочекайтесь. Добрий день, на телеканалі «Київ» новини спорту. Збірна Росії розгромно програла команді Уельсу в матчі 3-го туру групового етапу Євро-2016. Зустріч проходила в Тулузі на стадіоні «Муніципал» і завершилася з рахунком 0-3. Таким чином росіяни посіли останнє місце в групі «Б» і завершили свій виступ на нинішній першості континенту. У паралельному матчі збірні Словаччини та Англії зіграли в нульову нічию. Цей результат дозволив англійцям вийти на 2-е місце в групі, а словакам – на 3-тє. Сьогодні збірна України проведе свій 3-й і завершальний матч на Євро-2016. В рамках 3-го туру групової стадії Чемпіонату Європи жовто-сині зіграють у Марселі зі збірною Польщі. Для нашої команди ця гра турнірного значення вже немає. Утім, гравці головної команди країни пообіцяли, що на смарагдовому газоні битимуться, аби гідно завершити виступи на Євро-2016. У паралельному поєдинку зустрінуться кривники нашої команди. Чемпіони світу зіграють зі збірною Північної Ірландії. Ці 2 поєдинки розпочнуться одночасно. О 22-й за київським часом. На Київському морі відбувся перший в історії київський вітрильний тиждень. Регата, що об'єднала 150 учасників з Одеси, Южного, Дніпра, Києва та Київської області, може похизуватися безпрецедентним представництвом різних видів яхт.
У 10 гонках протягом 4 днів брали участь 10 різних класів суден. Перегони, які проводилися під егідою Федерації вітрильного спорту України, окрім дорослих яхтсменів, зацікавили чимало молоді. Найменшій учасниці змагань виповнилося лише 7 рочків. Мотивував також юних учасників той факт, що паралельно із турнірними перипетіями серед юнаків та дівчат також проводився відбір у збірну України, що виступатимуть незабаром на чемпіонаті Європи. А серед дорослих конкурували на воді призери Олімпійських ігор. Це комплексний турнір. Обычно у нас проходить чемпіонат України тільки в одному якомусь класі. Оптиміст, або фін, або плоту 25. Здесь всі лодки, у нас було задействовано дуже багато суддей здесь. На кожній дистанції, тобто у нас майже два десятка просто одних суддей. Потому что у нас было две дистанции. В следующем году мы планируем три дистанции сделать, независимые, чтобы одновременно объединить как можно больше. Мы даже крейсерско-гоночные яхты хотим пригласить в следующем году и так далее. Все зависит от того, хочу учесть, что эти соревнования проводились без копейки бюджетных денег. На цьому поки що все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».